Розмова йде про приватну тягу. Деякі спеціалісти і з наглядової ради, і вже новспечені якоби депутати, говорять про приватну тягу. Ми говоримо про колії першої категорії. Вони діляться, можна їх поділити на три частини. Ну, це вони залишаться в залізниці, як говориться. Це транзитні колії, де електротяга будуть вести поїзди на далекі участки. Це Харків, Полтава, наприклад, Кременчук, Знаменка, Одеса. Або з Кривого Рогу через Тимково. І далі поїде воно теж до Знаменки, і Знаменки на Одесу, там на західну границю, піде на Львові і тому подібне. Оце такі основні колії вони залишать. Другі колії другої категорії, значить, це такі колії, де тепловозна тяга. Наприклад, є у нас дільниця Кременчук-Бахмач, тепловозна тяга. В основному туди ходить пару пригородних приміських поїздів. Один пасажирський нещасний ходить Кременчук-Бахмач з прицепним вагоном Гадяч-Кременчук. Ну і звідти зводять практично цілий рік після того, як наші дорогі фермери зберуть з горем пополам урожай зерна, Вікторія Шкуряку знімуть за це діло і паливом, і всім на світі. Після того ми їх стягуємо, наприклад, до Кременчука, в інших містах, там, наприклад, із Сум до Харкова звозиться, теж по теплотягі. Це зерно, їх формують поїзда, і вони їдуть у порти, щоб це зерно вивезти добре за границю. Бо дядя Сем теж їсти хоче, хліб хороший. То йому це все везеться, хоча в Україні ціни на хліб ростуть. Ці колії другої категорії. Колії третьої категорії – це під'їзні колії, які йдуть на військові частини, там, до яких елеваторів підходять, ще кудись, ну куди угодно таке, поганенькі колії. Їх передадуть другу і третю категорію, хочуть передачу у приватні руки. Що приватні руки можуть нас зробити? Патріотів у нас немає. Серед олігархів, серед депутатів, я подивлюсь, як це ще скликання, що воно буде. Вони ці колії подумають, як би на їх заробити ще краще. А заробити краще, вам наглядний приклад даю. От візьміть Олександрія Уголь було. Розвинута мережа залізниць, там була приватного транспорту, не приватного транспорту, а промислового транспорту, була більша, ніж у магістральні колії. Я їздив, бачив. Коли їдеш на Знаменку, видно було мости, там цілі над нами їздили, оці локомотиви, колії, в Користовці є такий розріз, де буре вугілля, ну там в основному відкритим методом вугілля копають, і заброшені всі ці кар'єри. От самий молодий Березівський розріз, по-моєму, біля Користовки, де в 80-ті роки почали буре вугілля копати, там пласт такий, що, говорять, 50 років можна копати, і він близько лежить. Були там і тепловози, ходили все. В першу чергу згребли всі тепловози в металолом, бо вони в приватні руки попали. Потім, починає от кар'єру від Олександрії, познімали всі залізничні колії, мости порізали в металолом. Потім уже там Олександрія Уголь, там нічого нема, кроме осталася Олександрія. І все. Оце вам колії третьої і другої категорії. Так буде. Познімають колії, в офшори явно ж поїдуть гроші. Не в українські банки, не на розвиток економіки України. Вони поїдуть в офшори. Значить, другі так само, починає з Бахмача до Кременча, теж порозбирають колії. Все. Оце вам результат, значить, приватної тяги. А їздить будуть вони з таким успіхом. Локомотиви свої, щоб були. Вагони свої, а колія хай в державі буде. Хай держава платить гроші за цю колію і так далі. Так само, як оці 40 мільярдів, що брали гроші, возили на шарюгу і не платили нічого. А потім, коли чоловік сказав, давай гроші назад, вони йому просто три пулі в лоб пустили чи куди там. І все, сказали, що сам застрелився. Так що, отакі діла. Тепер я звертаюся до депутатів, які сидять у нас, прийшли нові депутати. Деякі з їх процентів 30, пане Володимир Зеленський, я звертаю, у вас підсадні вудки. У нас тут крутився такий хлопчик в обласній раді, як Трухін. Він зараз десь балотирує в Верховній Раді по партії З, десь там, чи в Дніпропетровську, чи десь в Ніколаївській області, не знаю. Де він приїде сюди? Мені люди прості говорять, що цей чоловік обдирав селян у Хорольському районі, паї їм не видавав нічого, забрав землю і тому подібне. Йому навіть муляжну, говорять, гранату підкладали в машину, він чуть у штани не наваляв, коли її побачив. А він уже в депутати до вас пролізе, він буде строїти, як говориться, комунізм.
Та який там хрен, він буде старатися підножку зробити вам, і другі такі самі. І другі такі самі фраєра туди попролазили. Так що будьте обережні. Якщо ви надумали, що достроїть, я вас прошу, звертайте увагу на таких простих, як ми люди, ми патріоти України. Тепер звернення до націоналістів, до наших. Націоналіст, я розумію, це люди чисто українці. Нація українця, чисто українці, не должно бути коріння ні єрусалимського, ні йорданського коріння в націоналістів не повинно бути. А в нас, куди не глянь, все єрусалимські козаки під себе зробили. Любу партію, любу національну, там, любі козачества, куди не плюнь, тут везде єрусалимські козаки зробили, щоб тільки українці не могли нічого зробити. Розумієте? Результат цього. Школи наші позакривали. Хоча Грося кричав, що школи він скільки відкрив. Да, відкрив для дітей багатих, відкрив. Ліцеї, школи, ходять блатні такі. Ну не всіх голові хвата. Прості люди, їх більше ума, і вони забирають, і Америка, і другі наші уми забирають. Візьміть того самого Ломоносова. В історію підіть. Дубіна Холмогорська його називали. А він з чого вийшов? З простих людей я став який великий вчений. Всесвітній. І такий ті. А то, що то ви їх будете вчити? Відділяти їх від простих людей. Це вам нічого не дасть хорошого. Медицина по Конституції безкоштовна. Вона зроблена зараз у вас для того, щоб вимерла побільстріша українська нація. Людина прийде в лікарню, поки гроші не поклала, і лікувати не будуть. А якщо не поклав, гроші йди нафіг. Іди, помирай. Оце. Так що націоналісти, національність – це не тільки тризуб, не тільки український прапір національність, не тільки гімн України і кордон український, а національність – це наша економіка, це наші заводи. Що ви зробили для того, щоб Крюківський завод працював? Що ви зробили, щоб інші заводи, щоб електротяжмаш у Харкові працював, який на весь світ турбіни робив? Наші тепловози колись працювали і в Монголії, і в Германії вони працювали, і працюють до сих пор, і по всьому світу. І в Арабських Еміратах працювали наші тепловози, які виготовлені в Україні. Наші ракети по всьому світу літали. Оце наша національний патріотизм. У нас бюджет нема чим наповнювати в Україні, нема. А він наповнюється не з емігрантів, чи перебіжчиків поїхали на заробітки за границю. Наповнюється тут, що ми робимо. Що вже залишилося тут небагато людей, наповняється і бюджет. Пенсіонерам пенсію додали, які не доживають до неї. Пенсіонний вік. Піднімають мінімальну пенсію, щоб зрівняти з тією нормальною. Машиніст після того, як калікою вийшов на пенсію, 55 років, йому 5 тисяч пенсію платити. Ви що? З ума зійшли? Що ви ждете? Це не до президента нинішнього, а це до тих, що повлазили до його. І до націоналістів, які якоби кричать. Вони націоналісти. Ви подивіться, хто у вас, корні ваші звідки йдуть. З Єрусалима чи з Йордана йдуть. Якщо вони з України йдуть, тоді я з вами. Я українець, я теж націоналіст. Тільки моя душа в Україні знаходиться, а не там. І ще хочу звернути увагу, зверніть увагу, солідарна... Єдність є такий сайт. Там молодий хлопець, я не знаю, як його звати. Ну він відкрито. Так, да, він не українською мовою, російською розказує. Але він українець, я бачу. Він відкрито розказує дійсно, що твориться. Багато таких виступає в Україні, хороших людей. І на їх треба звертати увагу. Їм треба давати якусь повноваження. А не залишати. Я розумію, що за гроші зараз, і за великі гроші, ті самі тузи козирні, чиновники, крестопродажники залишаться на керівних посадах і будуть добивати Україну, і будуть добивати, значить, залізну дорогу нашу до ручки. І будуть вам, пане президент, заважати робити, якщо ви цього бажаєте. А в деякому випадку будуть пробувати навіть вас купити і заблокувати вашу роботу, навіть злякати в чому-то. Оце моє вас звернення. І будь ласка, ми хочемо з вами зустрітися, поговорити. Ну не з вами, так з такими людьми, з нормальними, з вашого оточення, якими ви довіряєте, а не з якимись шістьорками, які прийдуть.